Так. Добрий день, шановні наші телеглядачі зустрічної смуги. Ми раді вас вітати в телевізійному ефірі. З вами Марцюша Мишкін, ваш любимий покорний слуга. І ми потихеньку починаємо наш ефірчик. Так, я звиняюсь. Зараз знайдемо нашу трансляцію по гітажки 5. Ми вирішили зробити, поки є час. І потихеньку пограти, показати вам її в телевізійному ефірі, якщо вам це цікаво. Так, щоб ти... Зараза. Зараз, на минуточку. Треба в Ютуб залізти. Зараз, ребятки. Так. І шукаємо нашу трансляцію, ребятушки. Сьогодні така планова трансляція, ребятки. І ми покажемо вам нашу гітажку. Ми поки що граємо. Насчет, власне, нашої, так сказати, нашого ефірчика щодо ЄТСки 2. Поки що він під питанням. Під питанням. Власне, чи будемо показувати, чи ні, поки що ми не знаємо. Так, де у нас тут головна, блінський, треба знайти нашу трансляцію, я поки що її не бачу. Так, ребятки, зараз я знайду, потихеньку почекайте. Вже, в принципі, звісно, головна є, але треба нам знайти головну YouTube трансляцію. Тобто з усіма трансляціями. Так, хвилиночку. Давайте ще разочок зайдемо наживо і подивимося. Подивимося, де тут у нас є завантажені. Чи є тут завантажені, в принципі, чи ні? Я поки що нашого музичного рідко не бачу. Ну, в смислі, власне, наш стрімчик. Спільники відмирні. Ну, тут практично такого нічого немає, по суті. Так, давайте зараз ми вийдемо. Знайдемо музичну галерейку. І, власне, наш ефірчик нам треба знайти. Ну, він, в принципі, мабуть, на каналі у нас. І, виходить, якби виходить, треба його знайти. А знайти його важко. Поки що. Так, наша гіташка, хоча ми, в принципі, по суті, показували її багато разів уже. Але, вроді би... Такі гри. Ми трансляція. Може, ми тут? Знаходимося. Давайте зараз з вами погуляємо. Я не знаю насчет, власне, як вона буде працювати, в всякому случаю, ребятушки. Може, у нас, в принципі, програма не там. Прямо трансляція. Of course I wore a condom. Can you and mom go shopping for me? Зараз подивимося, може ми тут десь є. Oh, come on, last night was off the hook. Тобто іменно не на каналі, а на іншому там, так сказати, трансляції. Не бачу я свою трансляцію. Ребятушки.
Ну, я, в принципе, это, конечно, там я хотел показать им власне там ще эту карту. Где-то я скид другий. Так, але поки що я не готовий там показувати. Якось так, я думаю, буде в принципі нормально. Давайте зараз ми глянемо. Вроді йти якби стрімчик. Зараз попробуємо ще раз підключити. Щоб мені ту програму включили. Сейчас, мои хорошие, снова на наш канал и поднимемся, что есть у нас трансляция. Сейчас переглянем цей список и, если там есть трансляция нашей погидашки, будет також непогано. Ребята, кем они, пока еще не бачу. Нашої трансляції. Можливо, у нас не та програма включена стріма. Поки що не бачу я свою програмку. Свою, так сказати, свої нашого. Ну, трансляцію, коротше, ми, ребятушки, я думаю, треба його переробити, тому що вона не відображається, якби не відображається. Чути трансляцію зараз, ребятушки, почути трансляцію, спільна трансляція, доступ. Сейчас, ребятки. Щось не бачу я, ребятки, нашу трансляцію. Чого Бога? Треба десь перегляду. Зараз подивимося YouTube студія і таке інше. Ну, поки що, ребятушки, я не бачу, що ми в ефірі. Поки що я не бачу, що ми в ефірі, зайки. От ефір якби йде, але якби виходить. Зараз попробую ще разочок вийти.